нині повсякчас і на віки віки. Від горя не тямиться мати, яка ховає свого сина. Сьогодні в Ужгороді прощаються з двома загиблими на Рівненському полігоні. Провести військовиків в останню путь прийшли побратими, волонтери та небайдужі містяни. Побратими військовиків, які бачили трагедію, без сліз не можуть говорити про той злощасний день. Страшно було. Там багато хлопців поранених. Пам'ятати дуже тяжко. Шок, паніка після вибуху. Перев'язали всіх поранених, встигли перев'язати до приїзду медиків. Картина дуже жорстка була. За офіційною версією Міноборони розірвало міномет «Молот». Його після трагедії вже заборонив використовувати на навчаннях президент Петро Порошенко. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос заявив, що вибух міг статися через подвійне заряджання. На думку слідства, міномети працювали без запобіжників, що спричинило змогу подвійного заряджання. Вибух відбувся відразу після чергового заряджання. Характер та обставини розриву міномету також на це вказують. Самі ж військовослужбовці кажуть, що міномет перед випробуванням ремонтували та оглядали перед застосуванням. Зіпсувався, міна не залізала, там проблема була. Він перший раз після ремонту, ми там, де були на позиції, в 17-му році ми з нього не стріляли. Він після капітального ремонту, як казати, ми ще перед виїздом привели, зробили технічне обслуговування, там помастили, прочистили все перед виїздом. Що стало причиною трагедії, з'ясовує слідство. Однак двом загиблим ужгородцям Валерію Тихоновському та Дмитру Власову назавжди залишиться 40 та 22. Усі вони були досвідченими бійцями, які воювали на сході України. Людина була дуже розумна, грамотна, знав дуже комп'ютерну справу. Йому пояснювали, сідай, працюй з документами, але він відмовлявся. По Тихановському капітану служив він ще з 90-х років. Коли почалася збройна агресія в 14-му році, змушений був призватися. Прийшов він такі також запеклі участки Донецької області, як Дебальцево. Валера – це був мій підлеглий, я його взяв у Ужгородський військовий комісаріат. Мов відділ, це дуже порядна людина і дуже порядна сім'я у нього. Залишилась дружина і донька. Ще з одним загиблим на полігоні на Рівненщині 43-річним Юрієм Пешкарем прощатимуться на Перечинщині завтра, 10 липня.